Це 18-річна Лідія Олійник. У неї синдром Дауна. Її робить зачіску перукарка Юлія Ганджа. У мене гарний настрій. Мені подобається зачіска. Я роблю локони пишні для об'єму красивого і підчеркування плаття, яке буде доречне. Робить макіяж вихованці Тернопільського обласного реабілітаційного центру 13-річній Марії Дровольській візажистка Оксана Бігун. Мені, звичайно, дуже подобається. Дуже гарні візажисти, дуже класно роблять. Все. Ми робили легкий макіяж, щоб виділяти очі з сцени. Дівчата дуже гарні. Волонтерка Ольга Катюк підбирає одяг учаснику показу мод Сергію Ткачуку. Одяг мені подобається, підбирали досить довго, тому що, оскільки я займаюся плаванням, в мене довгі руки і широкі плечі, тому підібрати верхній одяг було досить важко. В загальному все подобається. Де по подіумі з 12-річним Максимом Бакальцем учасниця єднання поколінь Майя Черних. Максимко дуже позитивний хлопчик. Я вже другий рік відвідую цей інклюзивний показ і дуже хотіла цього року теж попасти. Дитина дуже чудова, він розмовляє, бачите, адекватний. Йому це подобається. Я щаслива, що такі діти, що для таких дітей це створено. Це дуже хороше. Дуже круто. Дуже круто. Які в тебе емоції? Яскраві, дуже яскраві. 72-річний тернополян Євген Пижук 2 роки відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь», супроводжує Людмилу Матвійчук у дівчини ДЦП. У мене мрія, щоб стати моделлю і красиво. Я дуже радий, що я бачу захоплені усмішки дітей і що ми їх провели. І от так, як моя Людочка, вона мріяла моделлю бути, і сьогодні вона була вже другий раз на показі. Тому дуже приємно. Про проєкт розповіла організаторка заходу Ольга Гордієнко. Мета заходу – це привернути увагу до того, що молоді люди з інвалідністю, вони мріють, і їхні мрії можуть здійснюватися. І сьогодні це є таким прикладом для інших, щоб не залишатися, мріяти далі і працювати з тим. Молодь, учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру, це Тернопільської спеціальної школи Тернопільської міської ради, молодь громадської організації «Бебіко». І ще сьогодні сюрпризом є слабочуючі дівчатка з школи, які дефілювали в моделях Оксани Чмеленко. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.